Вітаю на каналі RAW Instrument. Сьогодні в нас на огляді рівень кутомір електронний Navr артикул 17570. Довжиною в 40 см, ну точніше, якщо бути 80, якщо повністю відкрити його. Постачається він в картонній коробці, такі звичайні, в комплектації, самий рівень та інструкція. Інструкція української мови немає, має тільки російську. Ну, того і відкладемо її. Працює він як звичайний рівень при допомозі ось цих двох ампул, які нам і показують рівень. А кутомір він, коли ми відкриваємо ось цю лінійку, планочку, шпательок такий собі, ми його відкриваємо і він в нас перетворюється в кутомір. Також тут є ЖК-дисплей. Ні, не ЖК. Тут в нас іде РК-дисплей. Пленочку. Якось вона фігово знялась. Три кнопки включення-виключення, яка включає або виключає підсвітку дисплея. Використовують батарейки 6F22 9-вольтові. Ось тут вони вставляються. Тобто звичайні крони 9-вольтові. Також тут є кнопочка Hold, яка, коли ми відкриваємо його, у нас показується тут 93,7 градуса, ми натискаємо кнопочку Hold, і це значення в нас залишається, коли ми закриваємо. Якщо вам потрібно десь поміряти, і так, щоб не забути, ви нажимаєте Hold і йдете далі собі, там, куди вам потрібно. І у вас показує постійне значення цього кута, де ви вже мірили. Щоб це відключити, нажимаємо ще раз кнопочку Hold, і все, у нас він скидується. Є автоматичне виключення дисплею, якщо ви не користуєтесь і залишили в закритому положенні рівень. Він автоматично виключає дисплей після якоїсь кількості часу. Не вказано, якої кількості часу, але я думаю, це десь хвилина або 5 хвилин, десь так. Виконаний він з алюмінія повністю, ну, з пластиковими вставками, звичайно, ось тут, ось тут. Вага його 320 грам, достатньо легкий. Гострих країв тут немає, все гарно зашліфовано. Шкала кута 0,1 градус. Також тут похибка 0,5 мм на метр. Кут він міряє від 0 до 235 градусів. Тобто ось до такого положення на дисплеї пише 234,7. Давайте попробуємо щось ним поміряти, не знаю. Наприклад, кут стола. Ось тут попробуємо поміряти. Бачимо, що в нас нерівний трошки тут стіл, але кут стола в нас рівно в 90 градусів. І тепер ми можемо нажати кнопочку Hold. І це значення в нас збережається, навіть якщо ми закриємо його повністю. Також його можна використовувати як звичайний рівень, коли вам потрібно знати, чи рівно у вас все. Просто ставимо і дивимося на колбочку з пузирьком, яка показує, що в нас не дуже той рівний стіл. Але, в принципі, в границі дозволеного. Якщо вам, наприклад, потрібно кут в 90 градусів, і щоб він був постійно в 90 градусів, ви можете включити дисплей, поставити цю лінійку так, щоб було рівно 90 градусів. Ось так. Натиснути кнопочку Hold, якщо вам це потрібно. І ось тут затиснути ось цей гвинтик. Затискаємо. І тепер лінійка не рухається. Ну, рухається, якщо прикласти достатньо зусилля. Але не так легко, як це би могло бути з незатиснутим гвинтом. Також тут є ось цих два технологічних отвори, про яких нічого не вказано в інструкції. Тому я навіть не догадуюсь, навіщо це тут.
Може, ви знаєте і напишете в коментарях. Можна ось так зробити. Так. І ми бачимо, що у нас тут 90 градусів, бо я холод нажав, а так 115, бачимо, да? 115 градусів тут є. Відпово. Прикладаємо, прижмемо гарно. І побачимо, що стіна в нас майже не рівна. А може і рівна. Майже. Ну і також його можна використовувати як звичайний рівень. Ось тут, наприклад, ми можемо поставити і побачити, сфери впали. Ну це не страшно. Можна так, а можна так. Не рівно тут. Непоганий рівень з непоганою функцією, яка досить корисна в деяких сферах роботи. Тому, в принципі, якщо вам потрібний такий апарат, я можу його вам рекомендувати. Непогано виконаний, гарні матеріали, якісні, простий в використанні. А придбати ви його можете, як завжди, по посиленню під відео в нашому інтернет-магазині. Тому дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі!